Держава виплатила вже 4 мільярди гривень на ремонт пошкоджених внаслідок війни домівок в рамках програми «Є відновлення». Такі дані наводять у Мінінфраструктури України. Поки урядовці шукають свої методи, як допомогти українцям житловим питанням, без діла не сидять і волонтери. Роботи в них завжди багато. На Толоці побував і мій колега Анатолій Журавльов. Брусок за бруском, дошка за дошкою, шиферина за шифериною. Волонтери в одному з приватних будинків у місті Буча зводять нову покрівлю замість пошкодженої 2 роки тому під час російської навали на Київщину. Куди була простріляна криша, де шиферинки посповзали. Ми з тазіками бігли, настільки втекло, стеля відпадала вже за 2 роки. Після звільнення міста чоловік Олесі записався до лав Збройних сил України. Відтоді жінка з донькою самі доглядають за господарством. Але самотужки провести складні відновлювальні роботи були просто не в змозі. Це знайшов цю організацію чоловік мій. Він зараз воює, але я не знаю, він вихватив цю хвилинку. І він мені зателефонував і каже: Олеся, сьогодні Максим тобі позвонить і договориться робити кришу. Я говорю, як? Я говорю, ну, така є організація, вони приїдуть. І хлопчики приїхали 13-го числа, це вони як мурашечки там, шебуршать, молодці. Майже цю частину даху завершили, будемо зараз переходити на цю. Поки набиваємо тут такі тимчасові палі і будемо потім їх знімати і вже завершувати цю сторону. Такою великою компанією то швидко йде. Добре працюється. Волонтери кажуть, робота завжди проходить згуртовано, по-сімейному. Але головне, працювати потрібно якісно. А на кришу беруть спеціалісти, як правило. Тут такі кваліфіковані. Щоб це ми робимо людям навіки, щоб воно, ну, навіки, все навіки робиться. Але ж головне, щоб криша не тікла. Бо ми зробили на Мічурі на 21 у ту суботу. То сусідка прийшла, каже, їм зробили друга якась волонтерська організація. Але криша потікла, вона потім за свій рахунок відновлювала. А по Добробату за 2 роки не рекламації ще не було. Нині такі волонтерські загони працюють в різних регіонах України, що страждають від ворожих дій. До організації долучилися вже десятки тисяч людей. Це філософія об'єднання, яка об'єднує різні професії, але адмініструється все це професійні будівельники. Ми також працюємо над збільшенням професійних будівельників. Коли люди не живуть в своїх домах, в будинках, вони внутрішньо переміщені. Це йде витрата коштів. Якщо ми будемо робити швидко фаст рекавері, вони будуть залишатися. І це історія, від якої виграють всі. На відновлення будинку Олесі у волонтерів пішло менше тижня. Добробатівці продовжують приймати заявки від українців, чиє житло було пошкоджено чи знищене. Особливо увагу приділяють і сім'ям наших захисників. Було б добре, якби ми запустили такий проєкт, що ні дня без жодної доброї справи. Це було б добре, коли всі люди кожен день робили добру справу, це було б, наскільки Україна розквітала. Війна – це біда для нашої країни, але наскільки вона відкрила багато хороших людей, добрих, гарячих сердець, це дуже приємно. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон.